На тернопільську щуку, окуня, судака та сома на цьогорічне змагання з лову риби з човна полювало понад 20 команд досвідчених рибалок. По міжнародних правилах команда – це два чоловіки, в човні. Ми поки матеріально не можемо забезпечити міжнародних правил, і суддя має знаходитись у лодці. Тернопільське озеро вони освоювали два дні, щодня по 6 годин. І хоч спека у вихідні не спадала, спортивний азарт взяв гору. На відміну від рибалок, які до Тернополя приїжджають лише на змагання, місцеві спортсмени тут і тренуються. Кажуть, риби у ставку не бракує. Ще спортсменів досить в нас в Тернопільській області не дуже багато є, але підтягуються хлопці, ми вчимо, допомагаємо їм, чим тільки можемо. Я думаю, цей вид спорту риболовний, він буде досить широко розвинутий, і він тільки йде на користь, я думаю. Свіже повітря, віддих, знайомство з новими людьми. Спортивна риболовля задоволення не з дешевих. Обладнання досвідчених рибалок може коштувати як справжній статок. Спінінг може до 1000 доларів стоїти, від 40 до 1000 доларів, і всі вони підходять для того, щоб ловити рибу. Киянин Юрій Скользньов риболовлею займається понад півстоліття, відколи у 3 роки впіймав свою першу рибу. Чоловік розповідає, інколи улови спортсменів просто надзвичайні. На Красноскольському окуні, коли ми виступали в позапрошлому році, мой напарник поймав 17 з лишнім кілограм. Окуня середнім весом 50 грам, представляєте собі? Цьогорічні результати учасників не такі високі, проте і їм похвалитись було чим. Перше місце виборола команда з Київщини, яка зловила понад 7 кілограмів риби. На другому – представники Миколаївщини, більше 5 кілограмів. Третя – збірна міст Умань-Херсон, трохи більше 3 кілограмів. Тернополяни четверті. Аби не нашкодити водоймах, на яких відбуваються змагання, усі як один рибалки дотримуються основного принципу риболовного спорту – упіймав – відпусти. Тому весь улов після зважування відпускають назад у став.